Галас навколо спалаху поліомієліту в Україні набирає обертів. Після того, як на Закарпатті зафіксували два випадки недуги, Україну внесли до потенційно небезпечних країн з цією хворобою. Таких у світі всього 13. Міжнародні експерти попереджають, якщо проблему не подолають, це ускладнить переговори щодо безвізового режиму між Україною та ЄС. Всесвітня організація охорони здоров'я закликає українську владу терміново розпочати щеплення. Але чим? Наші журналісти вирушили до лікарень, щоб дізнатись, чи є у наявності медиків вкрай необхідна вакцина проти поліомієліту. Є ли прививки вакцини від поліомієліту? Можете нам відповісти на цей питання? Нету. Нету. У мене зараз прививка. Нету. У нас немає. Вакцина відсутня. Цей факт із небажанням визнають лікарі. А деякі батьки хвилюються. Графіки щеплення від поліомієліту під загрозою зриву. У нас вже зроблено частично на поліомієліт. Ми чекаємо, коли буде остальна вакцина. Зараз немає її, так? Да? Так, да, нам не вистачило. Ви слышали, що зараз? Так, да, ми слышали, якраз все смотрели. Ми немножко побаиваемся, да, но мы ждем, когда появится прививка, чтобы ее здесь закончить. Не, ну делали, конечно, но сейчас нет. Собираетесь делать? Конечно, вот что я пришла сюда. Те ж саме і в іншій лікарні міста. Лікарі запевняють, поставки вакцини очікують цього місяця. Мовляв, вона планована і затверджена Міністерством охорони здоров'я. Але чи передбачило відомство раптовий спалах хвороби? Медики налаштовані оптимістично. В лікарні зараз немає, але ми чекаємо поставку. От вам буде 10 чоловік в день приходити, ви готові? Ми готові, ми приймаємо і більше. Різкого напливу бути не може, тому що діти вакцинувалися. Ну, как бы, по плану, согласно возрасту, у нас такого резкого, что все у нас, как бы, не могут же все не привитыми. Якщо послухати медиків, проблеми нібито ніякої немає. Але ж Європа чомусь поставила це питання руба. За даними епідеміологів, на Дніпропетровщині від поліомієліту не прищеплено більше половини дітей віком до 14 років. Але це суха статистика. Ми ж поцікавимося у батьків, чи насправді це так. Ваш дитиночок привіт від поліомієліту, робили прививку? Не робили. Не делали. Ну, мы не все делали прививки еще. Это ваш сын привит от полиомиелита? Да. Мы по плану сделали 4, по-моему, вакцины. Мы делали прививки по звонку медсестры. То есть нас уведомляла медсестра о том, что есть вакцина, необходимо прийти. Приходили на плановый осмотр к доктору, и после этого нам делали прививку. Привит ваш ребенок? Прививала? Да. В год, да, вот сколько у вас? Годик. Годик. Вот вам уже на этот момент 3 прививки должно было. Вы делали? Да, делали. Лікарі запевняють, зараз дітей почали прищеплювати навіть ті, хто раніше був категорично проти будь-якої вакцинації. Тим не менш, в Україні залишається ціле покоління дітей, яким загрожує смертельна недуга. Прививочна кампанія була сорвана по всім направленням. В той момент вона була сорвана путем такої, скажімо, масового психоза по поводу того, що прививки приводять до смерті дітей. Либо там каким-либо серьезным очень осложнением. На сегодняшний момент эта прививочная кампания по сути сорвана в связи с тем, что отсутствует необходимое количество. У Міністерстві охорони здоров'я тим часом запевняють, що закупівля вакцини на фінішному етапі. Коли препарати надійдуть, лікарям доведеться правильно їх розподілити. А це теж тривалий час. Фахівці кажуть, хвороба буде вважатися переможеною тільки коли вакцинація охопить 98% людей, як в Європі. Артем Куля, Олександр Дубина, новини 11 каналу. До Дніпропетровська завітав президент Всеукраїнської ради захисту та безпеки пацієнтів. Мета його візиту – запропонувати варіанти, як вивести з кризи Дніпропетровську систему охорони здоров'я, взявши на озброєння досвід Одеси, Кіровограда та Житомирщини. Там депутати місцевих рад вже виділили реанімаціям кошти, які підуть на діагностику та лікування екстрених станів, зокрема інфарктів, інсультів, кровотеч. За словами фахівця, гострою наразі є проблема нестачі вакцин і сироваток. Вперше в Дніпропетровську, 21-й лікарні в цьому році, 3 людини померло від сказу. Ботулізм. Ну, щоб був випадки ботулізму в Європі, куди ми йдемо, в 2 рази виросли випадки ботулізму в Дніпропетровську. В Одесі зараз є сироватки. Для цього треба виділити 45 копійок
на одного жителя Дніпропетровська,